Доброго ранку, час прокидатися, бадьоритися та дізнаватися інформацію від програми «Ранок на ЮА Черкаси». Як повідомляє сайт «Ділова мова», сьогодні відзначають Всесвітній день морських черепах та День свіжих овочів. Тож, разом із дієтологиною будемо дізнаватися, наскільки корисним для нашого харчування є вживання овочів. Поки що повідомляю вам актуальну інформацію. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 15 червня в Україні 31 810 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 901 летальних та 14 253 пацієнтів одужали. На Черкащині 552 підтверджених випадки. Тож, нагадую вам, дотримуйтесь санітарно-гігієнічних норм, одягайте маски та тримайте дистанцію. Та це ще не вся інформація, яку ми підготували для вас. Далі будемо розповідати більше. Поки що пропоную дізнатися, чим запам'ятався цей день в історії. Цього дня відзначають Міжнародний день сімейних грошових переказів. Цей день запам'ятався такими подіями. 1578-й – у Львові страчено козацького ватажка, молдовського господаря Івана Підкову. 1874-й – відбулося урочисте відкриття Кавендишської лабораторії. 1903-й – створено компанію «Форд Мотор». 1934-й у Харкові відкрився перший з'їзд письменників України. Створено спілку письменників України. Цього дня народилися 1313-й Джованні Боккаччо, італійський письменник, автор Декамерона. 1613-й Джон Клівленд, англійський поет. 1855-й Георгій Флейфер, український архітектор. 1866-й Володимир Ротмістров, український агроном. 1897-й Георг Вітіх, німецький хімік, лауреат Нобелівської премії. 1906-й Зиновій Книж, український громадсько-політичний діяч, письменник та публіцист. 1917-й Ірвінг Пен, американський фотограф. 1937-й Ерік Сігал, американський письменник. 1957-й Василь Вовкун, український режисер та сценарист. За православним календарем 16 червня День Ангела відзначають Афанасій, Денис, Дмитро, Клавдій, Лук'ян, Максіан, Павло, Феодосій, Юліан. Ось такі події маємо. Далі пропоную поговорити про спорт, пробіжки у найспекотніший період року реальні. Їх потрібно правильно спланувати. При 30 або більше градусах спеки біг часто закінчиться невдачею, пише сайт «Знаю». І ось пропоную послухати декілька порад, які допоможуть все ж таки вам тримати цей баланс і все ж таки займатися пробіжками. Вставайте раніше. Найкращий час для прогулянок – ранок, тому що температура все ще приємна. Якщо вам дуже важко прокинутися рано, можете бігати увечері. В особливо спекотні дні необхідно чекати до 20-ї або 21-ї години, коли температура спуститься до прийнятного рівня. Влітку рекомендується бігати в тінистому лісі або ж біля водойми. Там ви можете відчути приємний такий вітерець. Хорошою альтернативою можуть стати їзда на велосипеді, плавання або ж якийсь інший вид спорту, зазначено на сайті «Знаю.ua». Одягайте дихаючий одяг. Футболка і шорти – це ідеальний варіант. В якості захисту від сонця на голову надіньте кепку, під нею покладіть змочену водою тканину для додаткового охолодження, вказано на сайті «Знаю.ua». Необхідно також пам'ятати про водно-непроникний сонцезахисний крем, і він вбереже вас від ультрафіолетового випромінювання, незважаючи на піт. Пара сонцезахисних окулярів теж буде доречною для вас. Як пише сайт «Знаю.ua», вибирайте відповідний темп. У літню спеку уникайте особливо інтенсивних тренувань, але кілька нетривалих забігів в тінистій місцевості з перервами для пиття можуть принести хороші результати.
прислухайтеся до свого організму. Навіть якщо здається, що ви все робите правильно, необхідно звернути увагу на самопочуття. Саме запаморочення, сильні головні болі, відчуття сухості в роті – це ознаки, що біг варто відразу ж припинити. Завершіть тренування прогалянковим кроком, випивши склянку води, повідомляє сайт Знай.ua. Пийте більше води не тільки під час бігу, а й після нього. Підійдуть також розбавлені фруктові соки. Потім прийміть прохолодний душ для охолодження тіла. Сподіваємося, що ці поради допоможуть вам бути активними навіть під час спекотних літніх днів. Далі ж пропонуємо долучитися до ранкової такого заряду бадьорості від наших колег. Відпочинок на природі – це прекрасно, особливо, якщо можна знайти ось такий інвентар, який замінить спеціальний спортивний інвентар. Сьогодні це пеньок, і ми разом із фітнес-тренером Катериною Совою покажемо, як можна його застосувати. Вітаю всіх. Мабуть, будь-що, що б ми не знайшли, ми могли б використати для того, щоб бути стрункими та гарними. Отже, звичайнісінький пеньок, здавалося. Але ми його використаємо і виконаємо кілька корисних вправ. Це будуть стрибки для жироспалювання. Ми слідкуємо за диханням і будемо торкатися носками пенька. Починаємо. Ми можемо навіть поставити таймер, в кого є, і зробити таких стрибків від 30 секунд до хвилини. Головне, слідкуємо за диханням, стрибаємо, не завалюємося. Прекрасно відчуваємо, як пульс починає збільшуватись. Насолоджуємося природою. І будемо переходити поступово до другої вправи, яка буде задіювати наші руки, плечі, грудні м'язи. Виконуватимемо віджимання на опорі. Опорою в нашому випадку виступає звичайнісінький пеньок. Поїхали? Поїхали. Внизу вдих, наверху видих. Зараз у нас пеньок вузький. Коли ми робимо віджимання вузьким хватом, у нас також працюють трицепси, якщо ми відводимо лікті назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Прекрасно. Зараз виконуємо випади. Так. Будемо міняти верхні частини тіла і нижні. Починаємо випади? Починаємо. Опускаємося вниз і наверх. Вдих, видих. Слідкуємо за технікою. Штовхаємо себе п'яткою опорної ноги. Не завалюємось, так? Не завалюємось. Щоб коліно не виходило за носок потрібно. Так, Наталія. Я вчу все вчу і запам'ятовую, що каже фітнес-тренер. Досвідчений спортсмен, можеш сама когось навчити. Досвідчений спортсмен-любитель. Міняємо. Міняємо. Опускаємось вниз і нагору. Відчуваємо, як працює поверхня стегна, як напружуються наші м'язи. І ми стаємо стрункішими і гарнішими. І головне – завжди себе налаштовувати на позитив. Тому що навіть така річ, як ефект плацебо, також має місце бути. Прекрасно. І зараз ми виконуємо планку, і ускладнену планку – горизонтальний біг. Тобто ми опускаємося на руки, на наш пеньок. І зараз будемо виконувати горизонтальний біг ногами. Тобто коліно направляти по діагоналі. Починаємо. З якої починаємо? З правої. Починаємо. Біжимо. Відчуваємо. Відчуваємо. Біжимо кудись. Куди як ми? Працюють ноги, працюють, напружуються м'язи червного пресу, дельти рук. Як ви побачили, можна із користю застосовувати будь-який предмет, який можна знайти, наприклад, в лісі чи на пляжі. Ну і сьогодні ми разом із фітнес-тренером Катериною Совою показали, як можна опанувати пеньок зі спортивного боку. Звичайно, головне не боятися і наполегливо йти до своєї мети. Насолоджуйтесь життям та будьте спортивними разом з нами. Що ж, потренувалися. Дякуємо нашим колегам із Житомира. Далі пропоную поговорити про харчування. Коли на термометрі плюс 30, наш організм швидко втомлюється, іноді виснажується з самого ранку, і ми не знаємо, в чому причина. Насправді, організму потрібно менше їжі, але необхідно переглянути свій звичайний режим харчування, оскільки через спеку трапляються проблеми з органами травлення, пише сайт «Живи активно».
У спекотну пору краще відмовитися від жирної і важкої їжі. Жирні сорти м'яса і риби слід замінити пісними. Бажано зменшити споживання бобових культур, випічки, хліба, вказано на сайті «Живи активно». Влітку незамінні свіжі овочі, вони здатні майже в повному обсязі задовольнити потребу в їжі. Використовуйте зелені салати, кріп, петрушку, вони урізноманітнять ваш стіл і зроблять їжу смачнішою. Як зазначено також на сайті «Живи активно», не забувайте про фрукти. Тим більше, що влітку їх дуже багато. Груші, дині, персики, абрикоси та інші фрукти, як і овочі, легко засвоюються нашим організмом, насичуючи його вітамінами і мікроелементами. Але деякі навіть очищують наш організм. Не відмовляйтеся також від кисломолочної продукції. Наприклад, йогурт, кефір незамінні для злагодженої роботи кишківника. Вони вгамовують голод і добре охолоджують. При високих температурах в молочних продуктах розвиваються бактерії, які можуть викликати дисбактеріоз. Тому потрібно обмежити підходи до вибору цих продуктів. Вони не повинні зберігатися при температурі, що перевищує плюс 4 градуси за Цельсієм, пише сайт «Живи активно». У сильну спеку не потрібно змушувати себе їсти через силу. Відкладіть трапезу на пізнішу годину, краще перекусити овочами або ж фруктами, до речі, таким чимось легким, наприклад, салатом. Тож сподіваємося, що ці поради стануть вам у нагоді, ви будете знати, що ж вживати влітку і будете робити більші такі розвантажувальні дні. Далі ж пропоную дізнатися, що сьогодні на сніданок підготував Андрій Крижанівський. Доброго ранку! Сьогодні хочу розповісти про те, як можна приготувати дуже смачний, надзвичайно смачний і досить цікавий, досить легкий пиріг у приготуванні саме на сніданок. Це буде у нас відкритий пиріг, так званий кіш, який буде приготовлений з начинкою із сиру та помідорів. Але для того, щоб приготувати цей пиріг, ми повинні приготувати тісто. Для тіста будемо брати 100 грам вершкового масла чи маргарину, одне яйце, пару столових ложок холодної води, пів чайної ложки солі, ну і також 200 грам борошна для того, щоб це тісто змогли ми замісити. Це щодо тіста. Щодо начинки, будемо брати 400 грам кисломолочного сиру, також будемо брати 200 мл вершків, пару яєць, пів чайної ложки солі, знову ж таки, ну і кілька помідорів черрі або коктейльних помідорів. Приготування почнемо цього пирога з того, що підготуємо тісто. До речі, якщо ви готуєте цей пиріг на ранок, тісто можете приготувати з вечора. Для того, щоб приготувати тісто, ми повинні взяти або ж комбайн, в якому будемо готувати це тісто, або ж робити його вручну. Скажімо так, що технологія приготування буде абсолютно однакова. В першу чергу ми повинні перемішати вершкове масло чи маргарин разом із сіллю та борошном до утворення однорідних крихот, а потім будемо додавати туди яйця та воду. Що ж, готове тісто досить м'якеньке, гладеньке. Воно абсолютно однорідне. Для того, щоб було з ним зручно працювати, ми повинні його охолодити у холодильнику. Для цього можемо покласти його у миску, накрити плівкою. Можемо також загорнути його у плівку або перекласти у невеличкий кульочок, для того, щоб воно остигло у нас в холодильнику протягом 30 хвилин. В цей час ми підготуємо начинку. В оцю пухку сирну масу ми додаємо пів чайної ложки солі, випускаємо два сирих яйця і також додаємо вершки. Все це гарно ми перемішаємо, це буде наша начинка. Крім цього всього, ми ще будемо використовувати помідори або ж черрі, або ж коктейльні, як я вже сказав. Ну, різниця в тому, що коктейльні помідори будуть дешевші,
принципі, можемо брати дрібненькі помідори, які у нас є на городі. В будь-якому випадку найголовніше те, що ці помідорчики ми будемо різати потім навпіл половинками і викладати у начинку. Тобто вони повинні в будь-якому випадку бути дрібненькими. Безперечно, чері будуть надзвичайно смачні і такі солоденькі. Тепер можемо включати духовку до температури розігріватися 180 градусів. І почнемо, в принципі, підготовлювати основу нашого пирога. Оскільки тісто у нас пісочне, тому форму ми можемо не змащувати. При бажанні можете тісто злегка розкачати на підпиленій дошці, підпиленій борошном. І потім почнемо це тісто вже перекладати у форму, в якій будемо запікатися. Ну, як ви бачите, я нічого не розкачую. Я одразу перекладаю тісто у форму і починаю надавати цьому тісту форму, яка повинна бути у нас обов'язково із стінками. Чому? Тому що у нас буде пиріг-киш, а пиріг-киш – це відкритий пиріг. І він повинен обов'язково мати оці бокові стінки для того, щоб ми потім могли перекласти сюди начинку і вже потім запікати його у духовці. Циркову начинку я переклав, тепер ми можемо взяти помідори, порізати їх навпіл і перекласти ці помідори у будь-якому вигляді. Чи зрізом доверху, чи навпаки зрізом униз. Якщо ми кладемо зрізом униз, начинка буде надзвичайно соковита. Якщо будемо клати зрізом доверху, то навпаки у нас помідори будуть мати неповторний такий соковитий смак. А начинка запечеться. Я пропоную все ж таки класти зрізом догори. Коли ми викладемо всі помідори, ми можемо взяти виделку і злегка отак от притиснути бокові частини тіста для того, щоб зробити такий красивий візерунок і щоб це тісто у нас було в рівень разом із начинкою. Отже, ось у такий спосіб формуємо пиріг і потім його запікаємо. Що ж, випечений пиріг має ось такий чудовий гарний вигляд. Тепер нам залишається тільки прикрасити його зеленню і вже можемо подавати його до столу. Можемо різати його прямо у формі, а також ми можемо дати йому можливість, якщо ми готуємо на вечір, дати можливість остигнути і вже потім, коли він остигне, вийняти його із форми, порізати на порції і подавати нашим друзям, близьким. Ну і нашим родичам. Я вам бажаю смачного, до зустрічі, до побачення. Дякуємо Андрію Крижанівському за сніданок. Далі пропоную дізнатися інформацію трішки більше про зелень. Як пише сайт «Моє здоров'я», шпинат є справжнім джерелом корисних елементів. У ньому міститься білок, амінокислоти, ефірні олії, вітаміни групи В і Е, каротин, а також фенольні сполуки. Додаючи свіжий шпинат, салати, супи та інші страви, а також живаючи відвар з нього, можна позбутися від головного болю, зняти втому, перенапруження, відновити роботу кишківника, зміцнити кісткову тканину і нормалізувати навіть рівень крові в цукру в крові. Крім цього, шпинат виводить з організму шлаки, що спричиняє очищення шкіри, обличчя і тіла. Як зазначено на сайті «Моє здоров'я», у петрушці вміст вітаміну С в 4 рази перевищує кількість в лимоні. Але ж цей цитрусовий плід вважається одним з його найбагатших джерел. Є в петрушці також бета-каротин, вітаміни А, Е, групи В, мінерали, фтор, залізо, цинк, калій, фосфор, магній, кальцій, глікозиди, флавоноїди і інулін. Це дивовижний натуральний полісахарид, що захищає нас від безлічі захворювань і знижує ризик розвитку раку. Також наступний продукт – це селера, користь якої полягає не тільки в так званій негативній калорійності, а вона також є джерелом фосфору і калію, каротину, вітамінів,
вітамінів різних груп, а також ефірних масел. Різні види зелені селери рекомендується вживати при будь-яких захворювань шлунково-кишкового тракту, депресії і болях в суглобах, пише сайт «Моє здоров'я». Кріп містить ті ж вітаміни і мінерали, що й петрушка, але в ньому є ще вітаміни П, необхідні для судин і капілярів. Він робить їх стінки міцнішими і знижує їх проникність. Як повідомляє сайт «Моє здоров'я», кінзу називають китайською петрушкою. І в Китаї вона дійсно популярна, але ботаніки кажуть, що родом вона з Південної Азії і Північної Африки. Дуже улюблена кінза народами Середньої Азії і Кавказу. Там без цієї ароматної приправи не обходиться в них жодна страва. Тільки в ефірному маслі кінзи міститься 11 видів активних речовин, а в зелені і насінні – безліч корисних мінералів та вітамінів. Особливо багата кінза каротином, вітамінами С, П і групи В. Вже за кілька хвилин будемо спілкуватися із дієтологинею, яка розповість нам про кольорове харчування і користь овочів. А поки що пропоную переглянути музичну перерву та дізнатися прогноз погоди. За прогнозами черкаських синоптиків, у вівторок, 16 червня, температура повітря по місту вночі 17-19, вдень 25-27. По області вночі від плюс 14 до плюс 19, вдень від 22 до 27 градусів тепла. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря 80%. Очікується мінлива хмарність, часом дощі, грози, місцями по області шквали 15-20 метрів за секунду та град. Вночі місцями по області – туман. 16 червня вшановується пам'ять мученика Лук'яна. У народі цей день називали «Лука-вітряник». Тому найбільше боялись північно-східного вітру, який нібито приносить із собою безперервні дощі, шкідливі при дозріванні жита. Наші пращури уважно слідкували за напрямком вітру. З північного боку день буде ясний. Прохолодний вітер, може бути дощ з градом. З півдня чи заходу – до негоди. З південного заходу – негода надовго. Доброго ранку. Я нагадую, що сьогодні, як повідомляє сайт «Ділова мова», день свіжих овочів. Саме тому сьогодні будемо говорити про кольорове харчування, дізнаємося, як кольори впливають на наші емоційний стан, на наш апетит, та взагалі, чи корисно їсти, саме які овочі корисно їсти. Але перед цим хочу запропонувати вам переглянути сюжет від наших колег із Житомира про овочевий смузі. Тож, дивімося. Тетянина садиба вирощує на своїй грядці велику безліч різноманітностей овочів і фруктів. Звичайно, все це можна куштувати, їсти окремо, помідор, потім перчину, потім ще щось. Але для цього потрібно багато часу. І не кожну культуру ми можемо їсти в такій кількості, яка нам потрібна. Тому людство придумало такий продукт, як смузі. Що таке смузі? Це от суміш всього того, що росте на нашій ділянці, от, але перемішане разом з певним добавленням води. Я вважаю, що це величезна кількість вітамінів, які ми можемо вжити дуже швидко і з користю для організмів. Існує безліч рецептів смузі по сумісності продуктів, вітамінів, закислення або ще щось. Я вважаю, що основне в нашому смузі – це то, що у нас рецепт і дозування його щоразу різне. А друге ж це, що ми використовуємо цей продукт тільки те, що росте на наших грядках. Хоча можна ходити на ринок і використовувати ринкові продукти. Зараз ми готуємо овочевий смузі, і в його склад входить помідор, червоний, ми з нього видаляємо тільки оцю серцевинку і закидаємо у наш смузі-блендер в кількості одна штучка. Далі ми беремо, це хто у нас? Шпінат. Шпінат, його я розриваю просто на декілька шматків і кидаю, відправляю туди ж. Потім рукола, теж не потрібно її тісно подрібнювати.
А можна додати в наш смузі-блендер також базиліку трошки і зовсім трошечки листя селери, тому що вона має дуже виразний такий смак, але надзвичайно вітамінно. І приправимо все це одним гарним перцем. Перець ми ділимо на такі частинки і нарізаємо різними шматочками в наш смузі-блендер. Хтось не любить, я для себе ще додаю туди і насіння. Воно в собі містить, мені здається, все те, що є в цілій нашій перчині. Зважаючи на те, що всі наші інгредієнти до смузі мають не дуже велику концентрацію соку, потрібно додати якусь кількість, от грамів до 200 звичайної джерельної води. Потім ми закриваємо наш смузі-блендер і нажимаємо кнопочку «Старт». Наш блендер завершив свою роботу. Ми бачимо, що гарний такий соковитий різний колір у нас помінявся на зелений, тому що він якраз домінуючий. Можливо, він не дуже смачний на вигляд, але повірте, що всі вітаміни, які були в овочах, які ми вам демонстрували, вони всі тут збережені в повному вигляді. Розливаємо. Велика перевага смузі над соком, що в нашому продукті повністю збережена клітчатка, яка не тільки збагачує наші організми вітамінами, але ще й виконує певну функцію скрабу, очищує наш кишечник і те, що там поряд, від різних не дуже корисних для організму речовин. Будьте здорові! Доброго ранку. Продовжимо говорити про день свіжих овочів. Тож, які овочі є найкориснішими для організму людини? Як їх правильно вживати? В чому особливість кольорового харчування? Розповість сьогодні наша гостя. Це Леся Макодзеба, консультантка із харчування. Вітаємо вас. Доброго ранку. Пані Леся, найперше запитання. Хотілося дізнатися, що таке взагалі кольорове харчування? Новаторська ідея розділити усі овочі і фрукти на певні групи належить такому доктору всесвітньо відомому Девіду Хіберу. Він усі овочі і фрукти розділив на 7 груп. І кожна з цих груп, саме по кольору, принцип по кольору, кожна з цих груп має певну користь для людського організму. Угу. А їжу за цим типом харчування розділяють, я читала, що на 5 типів, на 5 груп кольорів. Це жовта, зелена, червона, помаранчева і блакитна. Чи можете розповісти про кожну таку групу, які овочі туди відносять, чи фрукти, і наскільки корисно їх вживати? Можна трошечки поправочка. Є всього 7 груп. 7. Да. І не блакитна, а фіолетова. Ага. Да. Фіолетова група, туди належать всі овочі і фрукти фіолетового кольору. Це і синя капуста, баклажани, виноград. Якраз такий колір визначає, так, дуже яскрава ось картиночка є. Чим корисна ця група? Її основна направленість – це там дуже є сильні антиоксиданти. Що таке антиоксиданти? Це ті речовини, які антиокислення, це проти старіння, проти хвороб. Антиоксиданти допомагають зберігати цілісність клітини, тому там багато антиоксидантів, а також ця група направлена на те, щоб підтримувати цілісність наших капілярів. От як цікаво. Друга група – це червона група. Червона група, вона містить такий рідкий компонент, ну, цінний компонент, як лікопін. Це помідори, це ягоди, полуниця, усі овочі та фрукти червоного кольору. Лікопін допомагає також, він є сильним антиоксидантом, допомагає зберігати молодість, і він навіть ефективний в профілактиці онкозахворювань. Ось такий цінний компонент. До речі, да, в одному стакані томатного соку міститься 50% денної норми лікопіну. От такий корисний томатний сік, особливо свіже вижатий. Потім група у нас іде, наприклад, зелена група.
туди відносяться капусточки, а усі види такого зеленого-зеленого, навіть також брокколі. Ця група корисна тим, що міститься там, в зеленій групі, багато мінералів, а також компоненти, які сприяють антибактеріальному захисту нашого організму. А наступна група жовта. Це так лимони в мене відразу. Жовта – цитрусові. До речі, зараз ось картинка, я глядачам її видно цю картинку? Так, так, так. Так, да? Там поєднання є двох груп. Там є оранжева група і є жовта група, це трошечки різні. Оранжева група містить альфа і бета-каротини, які корисні для захисту нашої шкіри. Шкіра – це найбільший орган нашого організму, вона також буває вразлива, і оранжеві овочі і фрукти підтримують шкіру. А жовті – там це джерело для людей вітаміну С. Вітамін С також відомий для всіх, так, антиоксидант, так, для підтримки функції імунної системи і для краси, тому що якраз таки краса шкіри і також вітамін С потрібен. Також є ще група жовто-зелена. Отака цікава, да, жовто-зелена група, так. І хотілося б звернути увагу, що є біло-зелена група, туди належить цибуля, часник, а якраз таки усі компоненти цієї групи – антибактеріальний, противірусний засіб такий, який також допомагає у сезонні, певні сезони підтримувати нашу імунну систему. До речі, Всесвітня організація охорони здоров'я радить вживати 5 порцій овочів і фруктів на день. Кожного дня це мають бути різні варіанти, чи все ж таки випрацюється, має якийсь один такий баланс і один раціон, скажімо? Дуже також вдала картинка. Чому? Тому що є певна формула, якої дуже легко запам'ятати і притримуватись. Слідкуйте, щоб на вашій тарілочці завжди було 7 кольорів радуги. Тобто веселки, так, українською мовою. Якраз таке поєднання різних кольорів, незалежно від виду овоча чи фрукта, але поєднання різних кольорів забезпечує різні потреби організму. І так, є МОЗовська норма, скільки потрібно нам овочів з'їдати і фруктів в день, це 400-500 грам. Тобто це досить багато, тому що овочі, вони не тільки фрукти є джерелом фітонутрієнтів, також вони є джерелом клітковини, російською мовою клітчатка. Це те, що підтримує здоров'я нашої травної системи. Адже здоров'я взагалі воно починається з того, як ми перетравлюємо їжу, наскільки наша травна система може правильно всмоктувати корисні компоненти, їх використовувати потім. Тому дійсно це така норма, при якій людина підтримує здоров'я своєї травної системи. А от чи колір овочів впливає на емоційний стан людини? Можливо, подивившись на один якийсь колір, хочеться більше його їсти, ніж якийсь інший? Так, є такі дослідження, да, що через кольорове сприйняття колір діє на певні рецептори нашому. Скажімо, в мозку є рецептори, і піднімається настрій, тому що колір яскравий, у нас виникає такі приємні асоціації. Ну і якщо навчитися, якщо фрукти, особливо фрукти, овочі, це смачно, хто їх полюбляє, то просто, коли ми їмо щось смачненьке, у нас дофамін, серотонін, гормони радості, це також впливає на гарне самопочуття, на гарний настрій. От, до речі, сайт InMoment повідомляє, що кольори впливають і на те, як люди сприймають смак продуктів. Чи дійсно це так? Чи від якогось кольору ми можемо більше відчувати смак? Скажімо, я більше практик, не теоретик. Скажу, як з практики відбувається. Люди, які в силу своїх уже якихось моментів, до яких вони прийшли, відмовляються від шкідливого, що я маю на увазі? Від тієї їжі, яка містить багато шкідливих таких хімічних компонентів, як підсилювач смаку, там натрія, коли людина їсть багато такої штучної їжі, там, де багато речей не природні смаки, у неї ніби як рецептори притуплюються.
вона стає менш чутлива до якихось смаків вже природного походження. Воно їй просто не подобається, навіть незалежно від кольору. І цукор також, є такі види залежностей, там, коли людина там цукор дуже багато вживає, соль, дуже солону їжу. І коли потихеньку починає від цього відмовлятись, ну, тобто не зовсім, а просто от мінімізує використання таких шкідливих продуктів, у неї зовсім змінюється сприйняття смакові. Рецептори по-іншому починають працювати, і ну, я чую так, от мені почали подобатись, стали смачними овочі, фрукти. Тобто це більше від цього залежить, від сприйняття рецепторів, від їх чутливості. Тобто потрібно все ж таки обирати натуральні овочі, там де менше різних. Натуральні продукти, так. Які бабусі, можливо, продають і самі вирощують. Також на сайті New Delhi зазначено, що для підвищення імунітету дієтологи радять вживати пророщену зерно. Як ще ці продукти впливають на наш організм? Досить корисний продукт. Чому? Тому що коли зерно пророщується, а в ньому, в цьому, скажімо так, росточку маленькому, виникають ті мікроелементи, яких немає в самому зерні. Тобто, коли ми використовуємо зерно, і коли ми там в ньому не так багато цінних компонентів. Також, да, там є вуглеводи, білки, але немає таких от. А коли вже там це росточок, для того, щоб далі дати життя цій рослині, саме зернятко, воно виробляє певні такі корисні групи цілу, вітамінів, мінералів. І це є джерелом таких от цінних компонентів для... Це корисно, дійсно. Єдиний момент є... А корисніше купувати чи самому все-таки? Єдиний момент є, це зернятко не має пройти термообробку. Тому що при термообробці... Це вже все ж таки, ті, хто вирощують в себе на підвіконнях, вони збільшують кількість поживних речовин, ніж ті, що купують. Так, коли вони вживають в сирому вигляді, в салати, смузі виготовляють, це є самий такий корисний спосіб для того, щоб це ще сирим з'їсти. Є категорія людей, які зовсім відмовляються від їжі тваринного походження, переходять лише на овочі, фрукти. Чи не спричиниться негативні наслідки для нашого здоров'я? Справа в тому, що з точки зору біології, їжа у нас не ділиться, наприклад, на м'ясо, яйця і огірки. Вона ділиться на білки, жири і вуглеводи. Люди, які відмовляються від продуктів тваринного походження, вони відмовляються від білкової їжі. Причому тваринний білок, він найповноцінніший по амінокислотному складу. Тому що є і рослинні види білків, але вони дуже бідні, вони навіть не містять, взагалі амінокислот може бути 18-16 в продукті, а в продуктах тваринного походження вони всі є, є 8 незамінних амінокислот, що особливо важливо для організму, який росте, який формується. А також для здорової людини, дорослої, яка вже нібито вона не зростає, але організму потрібно, є така функція в нас, регенерація, так, підтримувати цілісність нашого організму і обновлювати клітини. Це також будівний матеріал певний. А тому фрукти і овочі трошечки містять білку, зерна містять, але він такий трохи недобілок, в нього немає оцих 8 незамінних амінокислот, і дуже важко так збалансувати свій раціон, щоб якраз таки всі 8, там потрібно дуже-дуже джерела шукати правильні. Джерела білку, тому що є, взагалі є норми, все можна прорахувати. Вони для кожної людини різні, залежить від статі, ваги, фізнавантажень. Тобто всі ці норми можна розрахувати і просто визначити джерела. Єдиний білок, який прирівнюється до тваринного, це соєвий білок. Але особливо чоловікам не можна багато сої вживати, тому що там є такі фітокомпоненти, які до фітоестрогенів, до гормонів схожі вони. Тому соя, вона корисна, але її не можна багато. Ну, є, звісно, сучасні, зараз є там лабораторії клітковинного харчування, де ізоляти роблять соєві, ну, використовують різні такі наукові методи, але вони не для всіх доступні, тому з вегетаріанством, ну,
просто це дуже індивідуально і дуже обережно потрібно. Так, для кожного особи. Так. Пані Лесі, і наостанок таке запитання, як розробити баланс харчування, аби у будь-яку пору року вистачало всіх оцих поживних елементів і наш організм відчував повну так комплектацію всіх вітамінів? Ну, все-таки так не буде, ви ж розумієте, так? Що все-таки є сезонні моменти, коли дефіцит у нас таких от продуктів. Тому трошечки будемо ми це відчувати, але організм, він така дуже адаптативна система, яка в нас це закладено вже, що не завжди у нас все в ідеалі. А дуже інша річ, коли системно людина щось не доїдає, в неї створюються дефіцити. Люди часто зайняті, не вистачає часу, тому знову ж таки сучасна наука пропонує альтернативні рішення. Але так, знову ж таки, якщо ті сезони, коли дійсно важко знайти якісні овочі і фрукти, або ж вони не тієї якості, вони не стають надійним джерелом вітамінів, мінералів, тоді краще використовувати вже там комплексні вітаміни, те, щоб все-таки підтримати свій організм, але потрібної якості, органічні, а не штучно синтезовані. Я вам дякую за спілкування і сподіваюся, що наші телеглядачі дослухаються до ваших порад і будуть підтримувати цей баланс, використовувати на своїй тарілці 7 кольорів для ефективності харчування і все ж таки збалансують свій раціон харчування. Я вам дякую, а далі вам пропоную переглянути сюжет від наших колег із Житомира, як приготувати вже фруктовий смузі. Багато років поспіль ми із нашої продукції, яка виростає на Тетяниній садибі, щоденно пили фруктові соки. Це корисно, досвід показує дуже гарно для здоров'я, для нашого як мінімум. Але технології міняються. В соках іде тільки рідина вітамінізована, а ми втрачаємо досить велику масу того, що залишається. Це сама клітчатка від продуктів. З'явилась нова тема – смузі. І ми їх робимо теж зі всього, що росте на нашій садибі. Зараз спробуємо зробити із фруктів і ягід, які у нас виросли. Перше – груша. Груша, за її корисні властивості я не буду вам розповідати. Це інша тема. Для смузі ми беремо стиглі плоди, знімаємо шкірочку з плода, потім ділимо, вибираємо серединку. А я тим часом буду персик чистити. Будь ласка. І відправляємо в наш смузі-блендер. Ось таким чином. Можна економніше. Хтось бере прямо із зернятками. Вони мають в собі теж багато корисних речовин. Але ми в даному випадку працюємо з чистою м'якіттю наших фруктів. Навіть якщо ягода й перезріла, ми бачимо, що десь там трошки плодожерка попала. Це свідчить про те, що наш фрукт чистий, що він не має в собі складних і шкідливих для організму хімічних хімікатів, тому ми його відправляємо в наш смузі-блендер. І так, груша, є тут персик. І наші ягідки. Ягідки в нас є червона і чорна порічки. Засипаємо. Агрус і наша ожина. Сорт, ожина не колюча, сорт, мені здається, називається торнфрі. От. І як зазвичай додаємо води. Воду можна, можна дозувати, просто, да. А можна і на око визначити, скільки нам потрібно для нормального смузі. Будь ласка, жміть. Раніше ми пили сік фреш, тепер смузі фреш. Але я хочу ще додати, що зимою ми більшість використовуємо замість груш – це яблука. І ягод ми багато заморожуємо, і ми їх в замороженому вигляді використовуємо для смузі. Наш смузі, як ми бачимо, має гарний, насичений, такий малиновий колір, хоча малини у нас тут і не було. Це, мабуть, поєднання все-таки десь нашої ожини з червоною порічкою. Смакуємо. Смакуємо.
Будьте здорові! Що ж, офіційна рекомендація американського управління з харчових продуктів та ліків щодо споживання овочів і фруктів така: 500-650 грамів овочів та 200 грам фруктів на добу. Можна міряти жменями. Жінкам зараз слід з'їдати скільки ж овочів, скільки займає її кулак, а чоловікам – два. Тож сподіваємося, що наші поради сьогодні стануть вам у пригоді, і наша гостя змотивувала вас урізноманітнювати свій баланс харчування. Я ж вам дякую, що ви були з нами. Бувайте!